Так, поїхали. Пункт 5.3. Корені з комплексного числа. Корені з комплексного числа. І так, позначення. Значення. Нехай n деяке натуральне число, а це комплексне число. Коренем n степеня з комплексного числа c називається таке число z, якщо таке число z, що z степені n рівня числу c. Так? Називається таке комплексне число z. Що z степені n дорівнює c. Ну, тут слід розглянути одразу два випадки. Перше. Якщо c дорівнює нулю, то, очевидно, тоді z у вас точно буде рівне нулю. Так? І другий випадок. Якщо n дорівнює одиниці, то тоді z у вас просто буде дорівнювати числу c. Я дивлюся, можна було б написати красиво. Якщо c дорівнює 0 або n дорівнює 1, то z дорівнює c. О. Якщо c дорівнює 0 або n дорівнює 1. Давайте напишу для історії. Мені самому цікаво. Значить, якщо c дорівнює 0 або n дорівнює 1, то звісно обов'язково впливає, що z дорівнює це. Ось так все хоче. Так? Так. Значить, в зв'язку з цим надалі ми виключаємо випадки c дорівнює нулю, тобто у нас надалі c не дорівнює нулю, і n надалі у нас ніколи не буде дорівнювати одиниці. Ну, звісно, за тих умов, якщо це не буде спеціально оговорено. Наскільки я пам'ятаю, там ніде цього спеціально оговореного не було. І так. Все, поїхали далі. Теорема 65. Теорема 65. Теорема 65. Значить, операція добування квадратного кореня в полі комплексних чисел завжди здійснена і має два значення, які відрізняються одне від одного лише знаком. Значить, операція додавання квадратного кореня в полі комплексних чисел завжди здійснена і має два значення, які відрізняються одне від одного лише знаком. А ще знову ж таки, формулювання теореми вже з урахуванням того, що це у вас має бути не нульове. Це має бути не нульове. Тобто, про що у вас говорить? Значить, яке комплексне число c ми не взяли, відмінне від нуля? Да? Яке комплексне число c ми не взяли? Існує два значення кореня квадратного із С. Так? І вони будуть відрізнятися чим? Ну, по суті, знаком. Плюс-мінус. Існує два значення квадратного кореня комплексного числа С, і вони відрізняються знаком плюс-мінус. Значить, це просто скорочена запис на дужці. І так, доведено. Нехай c дорівнює a плюс bi, a і b дійсні деяке ненульове комплексне число. Ну, слово ненульове я міг би вже не казати, тому що ми ось тут домовились, що у нас c завжди число ненульове. Значить, нехай c деяке ненульове комплексне число записане в алгебраїчній формі. Так? Так. Значить, припустимо, що корінь квадратний цього комплексного числа існує, і нехай це буде число z, яке записується в вигляді x плюс y, і де x, y належить дійсній,
множині дійсних чисел і z у квадраті дорівнює c. Так? Наштикає таке комплексне число z і 0. Значить, надалі у нас з вами ми тоді скажемо, чому воно має бути дорівнювати. Да? Тобто визначимо його однозначно. А те, що ті формули, які ми знайдемо, будуть комплекс дійсно давати корінь квадратний, перевіряється безпосередньо підстановкою куди. Ось це співвідношення, що z в квадраті у вас має бути дорівнювати c. І так, значить, тоді z в квадраті дорівнює чому? Z в квадраті. Z в квадраті дорівнює у нас x квадрат мінус y квадрат, це дійсна частина, плюс 2xy, і це буде уявно. І це має дорівнювати c, яке має вигляд a плюс b, i. Тобто це наше число c. Два числа, записані в алгебраїчній формі, є рівними тоді, лише тоді, коли рівні їхні дійсні і уявні частини. Значить, маємо x квадрат мінус y квадрат дорівнює a, і 2xy дорівнює b. 2xy дорівнює b. Знайдемо суму квадратів a і b. a квадрат плюс b квадрат дорівнює. Значить, це буде скільки у нас? X квадрат мінус y квадрат до квадрату плюс 2xy до квадрату дорівнює. Це буде скільки? Розкриваємо дужки. Х четвертому мінус 2 х квадрат y квадрат плюс y четвертому, да? Плюс 4 х квадрат y квадрат. Тобто це дорівнює, дивимося, чому це дорівнює. Х четвертому плюс 2 х квадрат y квадрат плюс y четвертому. І це дорівнює, очевидь, х квадрат плюс y квадрат до квадрату. Так? Це дорівнює. Тобто а квадрат плюс b квадрат у вас буде дорівнювати квадрату суми квадратів. Так? І звідси легко бачити, що x квадрат плюс y квадрат буде дорівнювати корню квадратному із a квадрат плюс b квадрат. Так, тут на мою риску. Не задумуватися. Правильно? Причому не плюс-мінус корінь квадратний за квадрат плюс b квадрат, а лише плюс. Чому лише плюс? Тому що у вас x і y числа які? Дійсні. А сума квадратів дійсних чисел є числом яким? Дійсним і додальним. Тобто у вас знак мінусу стояти не може. Більше того, там знову ж таки не може бути навіть 0. Чому не може бути 0? Бо ми беремо число c відмінне від 0. Да? А нулем є пара 0-0. Тепер подивимось на перше рівняння системи і оце рівняння, яке ми отримали. Це є що таке? Це є система двох лінійних рівнянь з двома невідомими. Які два невідомих? Х квадрат і Y квадрат. Так, тоді звідси легко просто шукається. Х квадрат буде дорівнювати чому? Х квадрат буде дорівнювати 1 друга корінь квадратний із A квадрат плюс B квадрат плюс A. А Y квадрат буде дорівнювати 1 друга корінь квадратний із A квадрат плюс B квадрат мінус A. Правильно? І це буде виповнити все одночасно. Значить, виходячи з цього, що ми можемо написати, що ваше x буде дорівнювати чому? Плюс-мінус корінь квадратний з однієї другої. І чого? Там корінь квадратний за квадрат плюс b квадрат плюс a. Да? А y буде дорівнювати плюс-мінус корінь квадратного 1 друга, корінь квадратного за квадрат плюс b квадрат мінус a. Отже, скільки ми отримали? Два значення для x, два значення для y. Значить, з цих двох, 2 по 2, ми можемо скласти 4 комплексних числа z. А теорема говорить, що їх має бути 2.
Які два залі? Ага. Ну, відповідь на це питання легко і просто. Ми ще насправді майже не використали друге рівняння системи. Ми ще не використали друге рівняння системи. Тобто, дивіться, добуток x на y має такий же знак, як і b. Добуток x на y має такий же знак, як і b. Ну, знову ж таки, тут можна розглядати опаку. Наприклад, якщо b у вас дорівнює нулю, якщо b дорівнює нулю, то це насправді буде просто звичайне дійсне число, і з нього і теорема для нього буде виконуватись. Так? Ну, навіть якщо подивитися сюди, і b рівня нулю, то тоді у вас вийде, що y буде дорівнювати нулю. Ну, ось b дорівнює нулю, тоді оцей вираз у вас під коренем. Ну, подумайте над цим на досугі. Значить, або можна окремо просто розглядати, якщо b рівне нулю. Якщо b не рівне нулю, то дивіться, два випадки у вас виключаються тим, що добуток x на y має бути такого ж знаку, як і b. Якщо b додатнє, то тоді у вас буде 2 з плюсами, x і y з плюсами, або 2 з мінусами. Да? Якщо b буде від'ємне, то буде x плюсом, y з мінусом, або навпаки, x з мінусом, y з плюсом. Зрозуміло, да? Ну і підставляєте в z, ви отримуєте два кореня, точніше, ви отримуєте, що z має бути таким, а що z дійсно є коренем квадратом з комплексного числа z, перевіряється безпосередньою підстановкою. Тобто шукаєте відносини до квадрату, перевіряєте, що z у квадраті дійсно дорівнює c. Так. Так. Ну, в електронному конспекті написана формула в загальному випадку, як вона виглядає. Я думаю, що всі можуть до електронного конспекту її переписати. Всі зможуть, я тоді. Всі. Добре. Добре. Рухаємось далі. Хотілося б, да, от. Міркування які? Ну, це ми знайшли корінь квадратний. Можна було б спробувати так само знайти корінь кубічний, там четвертого степені і так далі, але можете вдома попробувати, нічого доброго і світлого з цього не вийде. Тобто це лише для квадратних коренів цей метод спрацьовує. Значить, для знаходження коренів більших степенів, ніж другого, слід використовувати не алгебраїчну форму комплексного числа, а тригонометричну. Значить, для цього будемо використовувати тригонометричну форму комплексного числа. І так, має місце теорема 66. Теорема 66. А, що я ще хотів сказати про теорему 65? Я її спеціально так вам все розписав. Чому? Тому що на практиці для знаходження корінів квадратних з комплексних чисел ви саме будете користуватися ось цією теоремою. А цією теоремою в частині її доведення. Тобто от як ми виводили, так само ви будете шукати квадратні корені тих чисел, які у вас будуть задані. Так, теорема 66. Значить, нехай комплексне число С задано в тригонометричній формі. Тобто r косинус фі плюс і синус фі. Да? Ну, r у нас більше за 0, оскільки це у нас яке число відмінне від 0. Да? Значить, r може дорівнювати 0. Значить, тоді сформулюємо
Зараз дві секундочки, значить нехай комплексне число С задано в тригонометричній формі. А Н, ну давайте так напишемо. А Н деяке натуральне число, ну, зрозуміло, відмінне від одиниці. Н натуральне число, відмінне від одиниці. Значить, тоді для будь-якого натурального числа n, тоді для будь-якого натурального числа n відмінно від одиниці, існує рівно n коренів n-ного степеня з комплексного числа c. Значить, нехай c подано в тригонометричній формі, відмінно від нуля, тоді для будь-якого n натурального відмінно від одиниці, існує рівно n коренів n-ного степеня комплексного числа c, і всі вони шукаються за формулою омега k дорівнює корінь n-ного степеня із r косинус фі плюс 2 пі k на n плюс i синус фі плюс 2 пі k поділити на n. Де k пробігає значення від 0 до n без одиниці. Де k пробігає значення від 0 до n без одиниці. Де k пробігає значення від 0 до n без одиниці. Доведення. Так. Значить, нехай число z дорівнює ρ косинус псі плюс і синус псі. Так? Значить, нехай число z це деяке число в тригонометричній формі комплексне. І нехай z степені n дорівнює числу c. І нехай z степені n дорівнює числу c. Тоді за формулою мова z степені n дорівнює чому? Ρ степені n на косинус n всі плюс i синус n всі. Да, з одного боку, з іншого боку це дорівнює числу c в тригонометричній формі, тобто r косинус фі плюс і синус фі. Правильно? Це ваше c. Тоді, значить, якщо там на камеру не попало, то зараз скажу. Значить, два комплексні числа, записані в тригонометричній формі, рівні тоді, лише тоді, коли рівні їхні модулі, а аргументи відрізняються на число кратне 2π. Так? Значить, з цієї рівності у вас випливає, що має виконуватись ρ в степені n має дорівнювати r, а n всі має дорівнювати φ плюс якомусь 2 пі k. Дк належить до z. Так? Дк належить до z. Ну і звідси очевидно тоді ρ дорівнює чому? Корінь n степеня із r, а всі дорівнює φ плюс 2 пі к поділити на n. Дк у вас пробігає множину z. Ну, дивіться, основна частина теореми доведена. Так? Основна частина теореми доведена. Тобто суть, я думаю, схопили всі. Так? Звідки воно береться? Тепер залишається усього нічого довести, що їх буде саме n штук. Що їх буде саме n штук. Значить, покажемо, що їх буде саме n штук. Значить, насправді, оце, ну, оця інша частина, вона займає дві третини від усього доведення, тому
на камеру показую, а всім решта, хто там буде дивитися, мабуть, лекція буде пропускати. І так, ми маємо довести, що їх буде N штук. Перше. Зараз. Перше. Покажемо, що перше. Покажемо, що якщо K є K і A у нас там буває значення від 0 до N без одиниці, але K не дорівнює A, то звісно відбуває, що омега K не дорівнює омега A. Це перше, що ми маємо показати, так? Це знак питання. Аж якщо K і L набуває значення від 0 до 1 без одиниці, тобто якщо K прибігає значення від 0 до 1 без одиниці, то ми отримаємо N попарно різних значень, так? Як показати? Припустимо, що це не так, так? Тобто нехай. Давайте для визначеності візьмемо 0 менше рівне k, строго менше z, менше рівне z без одиниці. Так? Нехай 0 менше рівне за k, менше строго z, менше рівне z без одиниці. Але омега k дорівнює омега l. Що тоді? Так, а отут зараз давайте подумаємо, як це все красиво і добре написати. Знову ж таки, давайте таке невеличке міркування зробимо. Зрозуміло, що якщо у вас це не дорівнює нулю, то і корінь n-ного степеня числа c буде також яким? Відмінним від нуля. Так? А якщо це буде корінь відмінний від нуля, то що тоді? Тоді, наприклад, для числа омега k, то він є яким? Не нульовим. Так? І для нього існує обернення. Правильно? І тоді у вас з цього співвідношення що виходить? Що омега L поділити на омега K буде дорівнювати чому? Одиниці. Так? Омега L поділити на омега K буде дорівнювати одиниці. Але що таке омега L поділити на омега K? Ну, L у нас більше за K, і вони додатні числа. Дивіться, що у нас за формула? Частка, це буде, що таке? Частка двох комплексних чисел, записаних в тригонометричній формі, це буде частка їх модулів. А дивіться, модулі у них які? Однакові. Значить, це частці отримаємо один. І аргумент буде дорівнювати різниці аргументів. Да? Значить, це число тепер запишеться як в тригонометричній формі. Дивіться, оце від L піднімається такий же самий вираз із K. Значить, що у вас вийде? У вас вийде аргумент такий косинус 2pi L мінус K поділити на N плюс I синус 2pi L мінус K поділити на N. Правильно? Так чи ні? І оскільки це дорівнює одиниці, то звідси що випливає? Що число 2π
R мінус K поділено на N має ділитися на ціло на яке число? На 2π. Правильно? Тому що одиниця, аргумент для одиниці, це буде 0. Так? Ну і плюс період 2π якихось інших. Так? Тобто має ділитися на 2π. А звідси що випливає? Що r мінус k має бути поділене на n, має бути числом яким? Ціле. Тобто звідси впливає, що r має бути конгруентно чому числу k за модулем n. Правильно? Звідси впливає, що r має бути конгруентно числу k за модулем n. А два числа, якщо вони конгруентні, то вони мають одну і ту ж саму стачу приділені на n. Але оскільки ці числа знаходяться в межах від 0 до n без одиниці, то вони самі є своїми остачами приділені на n. Да? Тоді з'їсти, що впливає? Що a дорівнює k. І прийшли до чого? До суперечності з тим, що ми брали k менше за a. Да? Значить, насправді тут навіть можна було вважати, що вони, ну, тут ми майже ніде так і не використали те, що k менше за n. О, ось так. Да? Тобто, йшли до суперечності, а значить, наше перше твердження є справедливим. Якщо k у вас змінюється від 0 до n без одиниці, і вони різні, то омега k не дорівнює омега n. Да? Тобто, всі ці числа омега k при k від 0 до n без одиниці, вони всі є попарно різним. Ну і друге твердження, яке ми маємо довести, що для будь-якого L цілого, що для будь-якого L цілого, омега для будь-якого L цілого існує K, яке від 0 до N без одиниці, таке, що омега Lt дорівнює омега k. Да? Що їх буде, що інших комплексних інших чисел, які будуть порівняні на степені з комплексного числа, це не існує. Да? Розуміло чи ні? Оце друге твердження, що ми маємо довести. Тобто, перше, ми показали, що при k від 0 до n без одиниці вони всі різні, а друге ми показуємо, що ніяких інших, окрім цих, у вас немає. Ну, а все доводиться як? Легко і просто. Значить, можна що зробити? До числа n застосувати теорему проділення з остачею на n. Так? Значить, це буде дорівнювати nq плюс і якесь k. Да? ДК у вас якраз протягував значення від 0 до n без одиниці. Тоді ваше омега Lt, омега Lt дорівнює чому? Корінь n-ного степеня із r косінус, що там у вас буде? Фі плюс 2π l да, на n плюс i синус фі плюс 2π l на n дорівнює. Можна тепер що зробити? Замість n підставити nq плюс k. І тоді ми отримаємо, що це буде корінь n у степені з r косінус. Тепер що у вас буде? Який кут? Фі плюс 2πi k поділено на n плюс 2πi q. Правильно? 2πi q плюс i синус і того ж самого аргументу фі плюс 2πi k поділено на n плюс 2πi q. Правильно? Дорівнює. А тепер дивіться, оскільки косинус і синус періодичні з періодом 2π, то 2πi q можна відкинути. Правильно? І що ми отримуємо? Що це буде дорівнювати корінь n-ного степеня із r косінус фі плюс 2πi k на n плюс i синус фі плюс 2πi k
Ну, далі це якраз буде ваше ОМГК. Ну, що треба було довести? От бачите, так я вам і казав, навіть ще менше, основна частина займає ще менше, ніж оця додаткова, що у вас їх буде. Ну, теорема доведена повністю. Які є питання з цього приводу? Так, тепер ще. Якщо питань нема, значить, мабуть, теж перепишете з електронного конспекту, це останній абзац оцього пункту 5.3, я його зачитаю. Я зараз наведу приклад. В геометричному зображенні значення кореня одного степеня з числа c, В геометричному зображенні значення коренів n-го степеня з комплексного числа c розміщується в вершинах правильного n-кутника, вписаного в коло з центром початку координат і радіусом корінь n-го степеня з модуля c. При цьому аргумент числа омега нульове дорівнює фі на n, а аргументи чисел омега перше і так далі омега мінус перше отримуються послідовним додаванням кута 2 пі на n. Ну, давайте стосовно останнього. Зрозуміло, що якщо у вас k дорівнює нулю, то аргумент числа омега нульове буде який? Фі поділити на n, да? Тепер, для кожного наступного ви просто додаєте замість k підставляти одиницю, 2π поділити на n. Це все зрозуміло. Тепер, зрозуміло, що якщо ви додаєте один і той же кут, то усі у вас числа розміщуються в вершинах правильного n-кутника. Тому що їх n, вони... Є питання сьогодні? Ну, для того, щоб було це все більш зрозуміло, давайте я ось тут зітру. Зараз, ну, коротенький такий невеличкий приклад, просто щоб ми подивилися, як воно виглядає. Збоку. І так, нехай число c дорівнює 8i. Так, нехай число c дорівнює 8i. Тоді в тригонометричній формі число c буде мати який вигляд. Так, ось тригонометрична форма. Так. Так, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Наш х, у, ваше число c, це де воно? Це ось точка, так? Це ось ваша точка, ну і ваш вектор, це початок координат у. Всі побачили, так? Це число 8i. Ну, знову ж таки, з малюнку легко зрозуміти, що в тригонометричній формі воно записується яким чином. 8 – це відстань, довжина цього відрізка, так? Від початку координат до цієї точки. А аргумент буде дорівнювати чому? Тут буде прямий кут, значить аргумент буде дорівнювати пінагу, так? Значить, 8 косинус пі на 2 плюс і синус пі на 2. Ось ви число c записали в тригонометричній формі. А в алгебраїчній формі як воно записується? 0 плюс 8i. Правильно? 0 плюс 8i. Ну і тепер давайте знайдемо корінь кубічний. Значить, n дорівнює 3. Тоді, вочевидь, ваші омега каті дорівнюють чому? Значить, корінь кубічний з 8 це буде скільки? 2. Так? Косінус. Тепер дивіться, пі на 2 поділити на 3 це буде скільки? Пі на 6 плюс 2 пі к на 3. Так? Ось таким чином. Плюс і синус, це той же самий аргумент. Пі на 6 плюс 2 пі к на 3. Де к у вас пробігає значення 0, 1 і 2. Правильно?
Ну, загальна формула. Тоді ваше омега нульове, буде дорівнювати чому? 2 на косинус якого кута? Пі на 6, так? Плюс і синус пі на 6. Ну давайте, можливо, щоб було простіше, косинус пі на 6 буде скільки? Корінь із 3 на 2, так? А синус пі на 6 буде 1 на 2, так? Значить це буде корінь із 3 плюс і. Правильно? Так чи ні? Тепер, ну, омега перша дорівнює 2 на косинус. Тепер тут дивіться, який буде кут. К дорівнює 1, значить пі на 6 плюс 2 пі на 3. 2 пі на 3 – це 4 пі на 6. Так, і плюс 1, і плюс пі на 6 – це буде 5 пі на 6. Так? Значить косинус 5 пі на 6 плюс і синус. Це пі на 6. Це дорівнює, дивіться. Косинус 5 пі на 6. Косинус. Це буде скільки? Мінус корінь із 3 на 2, да? Та ще помножити на 2 буде просто мінус корінь із 3. Плюс, а синус 5 пі на 6 буде 1 на 2, да? Просто 5 часу. Ну і врешті-решт, що у нас виходить? Омега 2, це 2. Косинус, значить там можемо на 2 виходить 4 третіх пі, то це виходить 8 шостих пі, так? 8 шостих та ще плюс пі на 6, це буде 9 шостих, тобто це буде скільки? 3 других. 3 пі на 2 плюс і синус 3 пі на 2. Дорівнює. Косинус 3 пі на 2 – це ось, так? Косинус 3 пі на 2 дорівнює 0, а синус 3 пі на 2 дорівнює мінус 1, да? Значить, це дорівнює просто числу мінус 2. Так? Правильно? Мінус 2 і да, все точно, все я. Мінус 2 і тепер все точно, так? Да? Ну і тепер, тобто дивіться, ми маємо що зробити? Ой, в мене, мабуть, погано намальовано, бо, коротше, ми маємо провести коло радіусом 2, да? І що у вас виходить? Ось у вас будуть вони, ось вершини трикутника, це будуть ваші, ось це буде ваше омега нульове, це буде омега перша, це буде омега друга. Аж вони лежать на полі з радіусом 2, так? Омега нульове має аргумент який? От ваше пі на 2 поділити на 3, да? Пі на 6. А все решта повторюється через третє коло. Ось така цікавенька, простенька задачка. Наші ці корені ми знайшли. Ну, знову ж таки, спробували б ви знайти ці корені якийсь небудь інший.